Після візиту Сі Цзіньпіна до Росії Захід остаточно зрозумів, що це війна за його майбутнє. Вважає знаковий політолог Андрій Піонковський. Було багато розмов про те, що Китай якоби осуждає розміщення тактичного ядерного оружия в Білорусі. Він нічого не осуждає. Зараз ми спостерігаємо не менш вражаючі, надзвичайно серйозні зміни в республіканському секторі американського політикуму. Трамп перетворюється у всуціль маргінального ідіота, кожен день повторюючи на мітингах, що він за 24 години домовиться із Путіним. Він домовиться про припинення війни, віддавши йому цілу низку українських земель, які, як зазначає Трамп, виявляються заселені росіянами. Ця зміна позиції усього політикуму Сполучених Штатів викликана двома причинами. Перша – візит Сі Цзіньпіна сприймався як спроба створення нової імперії зла. Тобто Китай намагається вибудувати таку антизахідну імперію Китай-Росія-Іран. І це парадоксальним способом згуртувало обидва крила американського політикуму. Була дуже популярна думка, особливо серед республіканців, що основний ворог Китай. І було б непогано перетягнути Росію на свій бік, щоб протистояти йому. Але тепер в Америці всі побачили, що Путін – це просто васал Китаю і повністю віддає свої економічні ресурси у розпорядження Сі Цзіньпіна. І що Сполученим Штатам протистоїть єдиний блок Китаю і дрібних китайських васалів. Це згуртувало увесь американський політикум, який зайняв тепер єдину позицію. Найближчим часом Сполучені Штати оголосять новий пакет військової допомоги для України. Про це сьогодні заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. За повідомленнями американських ЗМІ, сума нового пакету може перевищувати 2,5 мільярда доларів. І він може включати боєприпаси, високоточні авіаційні снаряди, протитанкові ракети, мостове обладнання та інше важливе озброєння для Збройних сил України. Будемо стежити за офіційними оголошеннями Білого Дому. Тим часом у кількох європейських країнах у ці вихідні відбулися вибори. Парламент, зокрема, обирали у Фінляндії. За результатами соціал-демократична партія чинної прем'єрки Санни Марін зайняла третє місце. Перемогу здобула Національна коаліційна партія на чолі з політиком Петері Орло. На другому місці праві популісти – справжні фіни. Це означає, що Санна Марін покине посаду прем'єр-міністерки, передавши управління урядом своєму наступнику. Далі на Фінляндію чекатимуть коаліційні переговори. А ще однією країною, де відбулися парламентські вибори, була Болгарія. Про їхні результати і те, як ці вибори можуть вплинути на підтримку Софії Києва, розпитаємо в Тетяни Ворожко, яка стежила за темою і зараз приєднується до нашого ефіру. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Вітаю, Остапе. Якими є результати виборів на цей час, Таню, що зараз нашій аудиторії потрібно про це знати? Так, дійсно, виборці в Болгарії пішли на виборчі дільниці вже п'ятий раз за останні два роки. Явка досить низька, близько 40%, що свідчить про те, що вони, напевно, вже трохи розчаровані своєю політичною системою. Результати остаточно будуть десь 6 квітня або раніше, але наразі ми знаємо результати екзит-полів. Екзит-поли показують дві політичні сили, які можуть стати виборцями цих виборів. Показують різні екзит-поли, показують приблизно однакові результати. Значить, по-перше, це ми продовжуємо зміну партії колишнього прем'єр-міністра Кирила Петкова і Асена Васильєва, колишнього міністра фінансів, яка створила коаліцію з Демократичною Болгарією. Це така крайні права партія. Інша сила – це партія колишнього прем'єр-міністра Бойка Борисова ГЕРБ. Це така ініціатива, абревіатура. Десь близько 25% отримує одна та інша партія за результатами екзит-полів. Також поли показують, що до парламенту можуть пройти ще три сили. Дві з них такого проросійського, русофійського спрямування. Це партія «Відродження», яка набрала 14%. Це більше, ніж в попередніх виборах. Та колишня комуністична партія, зараз соціалістична партія, яка набрала 9%. Це найнижчий результат в історії цієї партії. І також 13% за результатами екзит-полів може набрати партія, яка представляє інтереси етнічних турків в країні. Ну і якщо говорити про переможців, то обидві ці партії, обидві лідери цих партій мають таку проукраїнську, про європейську, про натівську позицію. Давайте послухаємо їх спілкування з журналістами на виборчих дільницях сьогодні зранку. Це єдиний вихід із кризи. Із цією жахливою війною в Україні, із цим перерозподілом світу та всього ланцюга постачання ми дуже чітко повинні стояти на боці демократичного світу.
висувах, все ж ми за один нормальний. Я проголосував за нормальне європейське життя, щоб був нормальний європейський уряд, нормальні європейські дороги, нормальна європейська медицина, нормальна європейська освіта. Я дійсно голосував, тому що розумію, що рятівника немає, і порятунок залежить від кожного з нас. Незважаючи на їх близькі позиції, не означає, що буде дуже легко сформувати коаліцію. Я спілкувалася з експертом Христо Панчуковим, а Софія – політичний експерт. Він вказує на те, що між лідерами цих партій дуже серйозні такі персонально-політичні розбіжності. До того, що навіть партія «Ми продовжуємо чинч» зміну проголосувала за те, щоб не співпрацювати з партією ГЕРБ і її лідером, а звинувачує їх в корупції. Звичайно, вони корупцію, вони не з цим не погоджуються. З іншого боку, зазначила інша експертка Маргарита Асенова, з якого я говорила, той факт, що проросійські такі партії більш проросійського спрямування набрали майже 25%, це може означати, що це простимулює ці партії все ж таки сформувати коаліцію. Та якщо коаліцію не вдасться таки сформувати, то який може бути далі розвиток? Ну, буде те саме, що було і до цього. Протягом останніх 2 років, крім 7 місяців, коли був прем'єр Кирило Петков, країною, ну, фактично, на чолі країни, фактично президент Румен Радев, який призначає тимчасовий технічний уряд. А це може статися і цього разу. Щодо його позиції, то зазначають його такі більш проросійські погляди. Давайте послухаємо спілкування з журналістами під час обговорення постачання Україні боєприпасів країнами ЄС. Болгарія не братиме участь у спільному постачанні снарядів в Україну. Болгарія збільшить власні потужності оборонної промисловості для поповнення запасів і допоможе іншим країнам-членам поповнити їхні запаси, тому що ми маємо потужності більші, ніж у ряду країн-членів ЄС. Ми зобов'язуємося постачати лише нашим партнерам і союзникам, якщо вони нас попросять, але не в Україну. Мене зрозуміло? Обидва експерти вказують на те, що президент активно виступав проти надання військової допомоги Україні. В той же час він зазначив, що якщо щойно будуть відомі результати виборів остаточно, він запрошує переможця формувати коаліцію. Що стосується для підтримки України, що означає ці результати, то звичайно, якщо коаліцію сформовано не буде, це означатиме, що це все залишиться як є. Якщо коаліцію вдасться сформувати, то експерти вказують на те, що допомога України буде більш стабільною, більш стійкою, і вона поширюватиметься, вона збільшуватиметься, тому що цю коаліцію сформують лише 2 партії, обидві з яких займають проукраїнську позицію. Остапе. Таня, будемо стежити. Дякую тобі за твій аналіз. З нами на зв'язку була Тетяна Ворожко. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.